Свободна Україна! Одна, єдина! Свободна Україна! Кінця! Разом! І до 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 кінця! Разом! Разом! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! І тому, що вас тут сьогодні так багато, це також тому, що неймовірні українські і неукраїнські організації... Defenders! Save Mariupol Defenders! Save Mariupol Defenders! Save Mariupol Defenders! На жаль, окрім захисників та захисниць, там є ще медики, про яких взагалі ніхто не говорить. Тому треба кричати і про медиків. Сей Маріуполь, медикс! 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 Save Mariupol Medics! Save Mariupol Medics! Save Mariupol Medics! Save Mariupol Medics! Чи лови?